Усім привіт! У нас сьогодні Renault Megane 3. Жалоба на те, що коли здаєш автомобілем назад, паркуєшся, наприклад, нажимаєш педаль тормозу чи гальма, коли повна зупинка, такий є трошки толчок. В цьому автомобілі, після того, як автомобіль вже зробив цей толчок, так, повністю зупинився, то ще є інший такий щолк якийсь. Важко це пояснити словами у відео, на жаль. Давайте будемо шукати, в чому причина. Якщо отак от колесом гойдати, то якщо тут у нас є колпачок, такий зняли колпачок, і, наприклад, одна людина гойдає, друга людина отак палець ставить і прям відчутні стуки сюди. Тут уплотнитель. Отак от тягнемо на себе, вищолкаємо, він на защолочках. І так само ось цей от просто відщолкаємо. Знімаємо колпачок ось такий от і відкручуємо гайку на 16 ключ. У нас ось тут от є ось така от кліпса викруткою, спеціальне місце. Підтіваємо такий грибочок і витягаємо. Ось воно у нас ось так от зжимається і розпирає. І тепер далі нам потрібно, ось тут у нас є дві кліпси. О, все, бачите, вищолкнув. Дві кліпси ось тут і ось тут кріпиться. Все те ж саме з іншої сторони. Потім відщелкуємо, ось так от піддіваємо і витягуємо всю жабошку. Т-30 Торкс. Чому цей болтик? Бо тут ці болтики, як бачимо, вони прокручуються, от він закис, і можна тільки ось цю от частину зняти. А мені приходилося ще ось це відкручувати. Далі, от гаючка аналогічно з тої сторони, і от пішли болтики. Ключик на 10, що в гаєчці, що в болтиках, от болтики. І пішли вони далі. Так само все. І також ось ці от, теж на 10 ключик. Далі нам треба от зняти. Ось тут відкрутити. Все аналогічно з цієї сторони.
Наживив я цей привод болтика. Приблизно піджав. Ну і зараз будемо тут це назад ставити. Ось, дивіться, який дренаж забитий. Тут все повністю, навіть нема куди воді стікати, все в болоті. Наприклад, якщо подивимося з цієї сторони, то з цієї сторони повністю отвір спокійно. Ось, нормально все. Добре, цією рукою жму, щоб вона стойка не рухалася. І от зараз шевелю ось тако, туди-сюди. І цей шток стукає. Слухаємо. Стукає. Ну і ця також стукає. Замінили ми амортизатори, замінили опорні підшипники і також опори. Тому що, як ви самі бачили, вони були порвані чи надірвані. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.